принципе, можно. Нет, не зачет. В принципе, можно. Посадити. Там якийсь задній алкаш помагає. Біля бруса тільки штурман, більше нікого. Все, відійшли. Пацани, відходьте, все, біля бруса тільки штурман. Поте машина відходить, щепка. Так. Воно не повинно повністю лягати, можна й там. Я за док прийняв. Та може так і йде. Хай так іде. Перевалиться до ви. Ти так просто другому не зайдеш. На мене. Щоб то колесо заїхало сюди, йому туди треба крутити. Права руль, права. Давай, чуть-чуть. Да нормально. На меня. Отлично, все хорошо. Лево, право. Все хорошо. Право. Хорошо. Отлично, все. Друга. Хорошо. Все, вот это колесо должно быть дальше. Thank you.
давай, чуть-чуть. Там больше места, Олег. Олег, там больше места. Пусти. Пусти, не трой, машина впереди хорошо. Что ты снимаешь, то главное, когда посередине. Давай. О, пить.